Відкриття мотосезону – не просто дата в календарі. Це зустріч однодумців, які своє життя без доріг не уявляють. Цього року байкери як місцеві, так і з інших областей України та навіть із-за кордону приїхали ще й для того, аби привітати Мукачівський байкер-клуб «Сьомий легіон» з 10-річчям. Ми катаємося, зустрічаємо, ми відкриваємо, по суті, відкриття сезону. Кожен дивиться, знайомиться, хто кого не бачив, хто де був, де прошлий сезон катався, які мета цього сезону. Це більше знайомство із колективом, більше знайомство із людьми, із байкерами, із інших регіонів. Доброзичлива атмосфера, цікаві знайомства. Зустріч власників залізних коней вже не вперше проходить у рамках гастрономічного фестивалю «Вогонь і м'ясо». А поки байкери спілкуються, інші гості фесту вже куштують смачні закарпатські страви, приготовані на відкритому вогні. Щоправда, шеф-кухарі діляться рецептами неохоче. Кажуть, у кожного фахівця має бути своя таємниця, яка робить страву особливою. М'ясо свиняна шея тільки береться. Ну, а рецепт давати не можу. Секрет. Душу треба брати. І все. Якщо у виготовленні найсмачнішої страви кухарі ще змагаються, то найгарніша, на думку гостей фесту, це безперечно їстівна ікебана. Майстриня охоче розповідає про майбутню композицію та показує усі її інгредієнти. Певно, до 100 чоловік можна буде такою композицією цілком нагодувати. В всякому разі пригостити це точно. Тому це розраховано на досить велику компанію, тому що розміри композиції будуть десь 50 сантиметрів на 80-90, такий об'єм, досить велика. І по вазі буде десь кілограм 15-16. Близько 40 троянд вирізаних різних. Це троянди із сала. Чесничком із спеціями. Ці троянди із маринованого бурячка червоного нашого українського. Тут троянди із редьки. Тут троянди із молодої карелаби. Гості фесту кажуть, закарпатські страви не просто смачні, вони з місцевим колоритом. Приїхали в гості, в принципі, перший раз на цьому святі. Зустріча з друзями, новинки, дух, атмосфера цього свята. Люди доброзичливі, ввічливі, задоволення заходять, спілкуються, куштують, щось купляють. Приємно. Переможцем фестивалю, який приготував найсмачніші страви, став ресторан «Червона гора».